Дозами готові, та лише частково. Все тому, що казначейство затримує кошти. Львівським ЛКП та ШРП не заплатили майже 2,5 мільйони гривень. Ось цей ЗІЛ минулої зими ще їздив. Цьогоріч його вже відправили у відставку. Зараз машину доїдає ржавчина. Бачите, що робиться? Рама також згнила повністю, розумієте? Кузов згнив повністю, трубки все перегнило, розумієте? Все перегнило повністю. Тут у мене нічого доброго. Ремонт вона не підлягає зовсім. Машини, які на ходу, перевзувають. Та стара, вона вже не дала, а на зиму треба хорошу резину тобі. Не мучився шофер зимою. І не підводили людей. Пан Іван – механізатор. Автопарк приводить до ладу. Тішиться обновкою – жовтеньким трактором. Це в оперід робить ті два речаги. Це переключатель передач речах. Тут реверс, тут прибори. А в старих як було? А в старих було тут було все, і ззаді дві роздатки, старенькі, то неудобно. Тут легонько повертаюся, шофер має робити. Я повернувся, роблю задом. У цьому ШРП кажуть, попри фінансову скруту, зима їх зненацька не застане. Морально готові. У нас, допустим, зарплата затримана і не вистачає нам забезпечення, запчастин не вистачає. Ну, по мірі можливості виходимо, як і в загальному так справимося. Нам тільки, щоб трошки помолилися фінансово. Незважаючи на те, що на сьогоднішній момент більшість автомобілів є готова до зимового прибирання, але, на превеликий жаль, ми не змогли в повному обсязі вкласти в ремонт з техніки, спеціальної техніки, стільки коштів, скільки ми могли б це зробити, якщо б були нормальні проплати через Держказначейство. А ось це господарка двірнички пані Нони. Що тут у вас є? Сіль, пісок, мітли, лопати, ломи, віники. Жінка працює у ЛКП «Старий Львів». Хоч цього року казначейство і їм заборгувало, та затягнувши паски, декларують готовність до зими. 3 мішки солі та 6 піскосуміші. Ну, порівняно з іншими роками, звичайно, що відчувається трошки скрута, але до зими. Наш ЖЕК готовий до першого снігу, це однозначно, тому що вже завезли тиждень тому і пісок, і сіль, тобто вже має піскосуміш є на всякий випадок на ожеледицю. Найбільше через непроплату казначейства потерпають зарплати комунальників. Їх затримують. Інвентар наразі приводять до ладу, та ситуація з підготовкою техніки непроста. Є заборгованість по ШРП залізничного району і заборгованість по ЛКП «Зелений Львів». Чому? Тому що по залізничному району, по ШРП, в казначействі лежить непроплачено 797 тисяч, а по ЛКП «Зелений Львів» непроплаченими лежать 1 мільйон 600 тисяч. Люди страждають, тому що дестабілізація ситуації. Чи відреагує Держказначейство на прогнози синоптиків і посприяє комунальникам у підготовці до зими – невідомо. Проте перший сніг у гідрометцентрі прогнозують вже за тиждень. Зорислава Кадикало, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.